15-річний ювілей власного навчального закладу, керівництво і тренерсько-викладацький склад міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпра вирішило відсвяткувати проведенням всеукраїнського турніру з футболу у форматі матчів «6 польових гравців плюс воротар», на який до участі запросили команди хлопчиків 2014 року народження, харківського металіста, полтавської «Ворскли», криворізького «Кривбасу», запорізького «Металурга» і дніпровського «Дніпра». Цим турніром ми хочемо подарувати нашим вихованцям свято, щоб вони розуміли, що вони також можуть грати на рівні з такими командами, як «Металіст», «Ворскла» та всі інші. І хочемо завдячити ЗСУ за те, що вони дають таку можливість грати сьогодні в таких тяжких умовах. І також хочу подякувати нашому керівництву нашого навчального закладу, також тренерсько-викладацькому складу за те, що ми розвиваємо та робимо вклад в розвиток молоді і хочемо надалі це робити, і щоб наші вихованці радували терена футбольних полів не тільки нашої області, але й національної збірної України. МДЮ США святкує не тільки свій ювілей 15-річчя, а й, мабуть, підбиває підсумки успішної роботи, бо багато вже юних поколінь стали не тільки там футболістами, спортсменами, а саме головне справжніми громадянами, які люблять спорт, які знають, що таке футбол, вміють спілкуватися і командно взаємодіяти, бути разом. А це дуже важливо. Я бажаю, щоб подібні футбольні академії, школи, структури України, вони щоб розквітали, щоб наші діти мали гідне майбутнє. За підсумками попередніх матчів, що відбулися за коловою системою у двох групах, у стиковому поєдинку за третє місце вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту мінімально 3-2 були сильнішими від ровесників з полтавської «Ворскли». А у фінальному матчі хлопчаки харківського «Металіста» в одвічному дербі України 4-2 здолали дніпровський «Дніпро». Відкриваючи урочисту церемонію нагородження, усім подякував та привітав голова оргкомітету турніру, старший тренер з футболу МДЮ США Дніпровської міської ради з ігрових видів спорту Олег Волівач. Далі в унісон йому про подібне говорили почесні гості, очільник Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів та голова дитячо-юнацької футбольної ліги регіону Роман Прощенко, після чого вони подарували навчальному закладу сітки з м'ячами. Першими індивідуальними призами відзначили кращих гравців змагань за амплуа – голкіпера полтавської «Ворскли» Андрія Жишку. Найміцнішим серед оборонців виявився Сергій Глущенко з дніпровської МДЮ США з ігрових видів спорту. Брати Давид і Даніель Степанови з Академії Дніпра удостоєні звання кращих серед півзахисників. Найгрізніший форвард – Дмитро Білий з запорізького «Металурга». Олександр Майборда з харківського «Металіста» забив найбільшу кількість голів у ворота команд суперниць. Наразі мав місце випадок, коли рідні стіни вдома не допомогли. І лише бронзовими медалями змушені були задовільнитися винуватці події ювіляри-вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради. Добре знайоме поле не допомогло досягти максимально можливого результату і їхнім землякам з Академії Дніпра. Вони стали володарями срібних нагород, а золоті вирушили до столиці Слобожанщини Харкова. Відзнаки найвищого ґатунку завивали хлопчаки з «Металіста», які у такий спосіб повторили і підтвердили тенденцію нинішнього року, започатковану колективами свого краю, «Колосом Сахновщини» і «Авангардом Лозової», які також не мали собі рівних на теренах футболу Дніпропетровщини у 2023-му і додали до колекції здобутих ними трофеїв і свій власний. Велика подяка хлопцям ЗСУ. Так сталося, що сьогодні дізнався про те, що там знайомий загиб на війні. Тому велика подяка їм. Своїм хлопцям хочу подякувати за цей турнір, за гру, за самовіддачу. Хлопці показали себе з найкращої сторони, здобули опит. Дякую організаторам турніру, все на вищому рівні, все сподобалось. Урочистості з нагоди 15-річного ювілею дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту нашого міста завершилися традиційним фотографуванням всіх на згадку, на загальну світлину про яскраве свято дитячого футболу у Дніпрі наприкінці жовтня 2023-го.